На календарі 11 січня, понеділок. Сонце зійшло о 7 годині 33 хвилини, захід о 16 годині 26 хвилин. Місяць у Водолії йде третя місячна доба. За народним календарем 11 січня церква вшановує пам'ять 14 тисяч віфлеємських немовлят. У давнину цього дня було прийнято в сутінках відпочивати на печі та лежанці, розповідати дітям казки і загадувати загадки. Молодь проводила час на посиденьках. Наші пращури цього дня слідкували за вітром і хмарами. Якщо вітер дув з півночі, а небо при цьому було безхмарним, то слід очікувати морозу. А ось якою буде погода 11 січня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру, 11 січня 2016 року у Миколаєві та області протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів, вітер південно-західний 4-6 метрів за секунду, атмосферний тиск 758 міліметрів ртутного стовпчику, вологість повітря 100%, в Миколаєві нічна температура мінус 4, а в день – 0. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі прогнозується мінус 6 та 0, а в день температурний стовпчик коливатиметься в таких межах – мінус 4, мінус 2.